світ, головний герой цього сюжету і зовсім не з партнеркою Настею. Жінка завжди тягне на плохих мальчиків. Який не положительний, не хороший і не скучний. Сьогодні виступає не тільки в амплуа знаменитого шоумена, а й сім'янина. Я не народний, навіть не заслужений артист. Алексей Потапенко, он же Потап. Моя супруга Ирина. Бранкенштейн. Брауншвайзер. А в родині Потапа, крім Ірини, є ще 12-річна доця від першого шлюбу дружини та однорічний рідний син. Обох дітей любить як своїх. З молодшим ви сьогодні неодмінно познайомитесь, адже зазняти цього карапуза вдалося тільки ексклюзиву. Тож трохи почекайте, а поки... Ще 4 роки тому він був нікому невідомим плечистим хлопцем з ростом 1,96 м. Але в шоу-бізі мріяв виділятися аж ніяк не з ростом, а талантом. І посипали з нього ще не пісня, то хіт. Ти ні круті, на мені пара, ні пара. Ось така я вот у нас запара, запара. Римовані тексти йдуть в народ і стають ледь не афоризмами. А любов до Потапа і Насті росте з космічною швидкістю. А ти серце моє, не розбивай на куски. А ты люби меня, а не люби мне мозги. Я всегда удивляюсь, честно говоря, выходя на площадь, когда все говорят, ты меня не хочешь понять меня, что людям нравится музыка, ты знаешь. А потом ходят всякие там светы лободы и шипят у тебя за спиной от злости, знаешь, в ярости, что у них не получается петь такие песни. А Потап такие песни не только співает, а и сам пишет. И купить хит от него вважает ледь не пів российской эстрады. Киркоров просит, сейчас звонил, Леп спросил, Семенович тоже, да. И они совсем не жмотятся, чтобы отримати хит от украинского шоумена. Написание песен от 5000, от 3000 долларов до 10 і вище. Та 28-річний Потап на цьому не зупиняється і віднедавна взявся ще й за продюсування. Займається зараз і активна група New School, називається зараз «Позитив і напільник». Є зараз проєкт такого «Дядя Вадя». І нехай у продюсерах Потап ходить віднедавна на власній шкурі, вже відчув усі радощі цього ремесла. Робота продюсером дуже тяжело, тому що ти руководиш процесами, ти все время работаешь с музыкантами. Музыканты, артисты, особенно звезды, это люди абсолютно конченые, отбитые, наглухо придурочные и невменяемые дебилы в основной своей массе. Не обижайтесь на меня, звезды. Як справжнього продюсера є Потапа і власна студія звукозапису, де якраз розпалі ремонт. Не остання увага приділяється кухні й туалету. Будь зі шторка і, звісно ж, на стенах будут фотографии известных всяких музыкантов. А мне очень много приходит песен, сидя на унитазе. Тільки пісні Потапа пахнуть зовсім не тим, що ви подумали, а духом самої Примадонни. До сих пор я, коли пишу пісні, я чувствую запах Аллы Борисовны. Дух Аллы Борисовны, он переходит в наши песни через этот микрофон ленинградского, как завод? Опытно-механического завода. Проте навіть Алла Борисівна не в змозі замінити для Потапа партнерку Настю, тож її відсутність на студії компенсує досить пікантно. Це настоящий сліпок груді Насті Кам'янської. Коли нам всім становиться дуже грустно, или когда песня не идет, мы все подходим и прикасаемся к волшебному соску, и все идет по плану. За планом йде усе, окрім Потапових запізнень, особливо, коли це ранковий ефір на радіо. Ай-яй-яй, нельзя, ну. На самом деле, в нашей группе бесконечно, я хочу сделать заявление в всю страну, опаздывает Потап. В нашей группе девочка Потап. Ну, Потап же в нашей группе не только девочка, он еще и продюсер, понимаешь? Мне приходится не только помыть попу, вытереть и подкраситься и приехать. Мне приходится еще поговорить с новым каналом, договориться за нормальное интервью, чтобы тебя... Щоб тебе показали. А день Потапа і справді розписаний по хвилинах, тож встигає і в радіоефірі щось відмочити. І щоб магній не вимивався із крові, вам потрібно просто з'їсти немножко меду і ізюма. Вам потрібно взяти Потапа в рубрику «Кушаємо вкусно і полезно». І потім бухаємо. І на столичних дорогах, якщо перевищив зазначену швидкість. Менти? Ми так ніколи не говоримо. Ми завжди говоримо «уважаємо працівники дорожнього движення». Коли нас мусора останавливають. Вот, ми їм говоримо, що типу, ми на концертах. І хоча усі впевнені, що Потап та Настя на своїх концертах вже мільярди заробили і мають по власному острову, їм, як простим смертним, знайоме слово кредит. У мене кредит. Машина стоїла 42 тисячі доларів, а осталось заплачувати 27 тисяч доларів.
У Насти вот совсем недавно, только вот-вот, буквально вот-вот-вот, закончился кредит на квартиру большой. Саме власні кредити з роки вилилися в новий суперхіт «Кредити». Знову актуальна тема, знову попадання в яблучко. Народ співатиме на гора. Раз, два, козачок, взяв кредит, я дурачок. І тепер гашу, гашу, кожний місяць нашу. Та не дивлячись на власні кредити, на подарунки для дружини та дітей Потап не жмотиться. Тож, якщо є час, рішуче чеше на шопінг. Якщо Потапа сценічного знають усі, то Потапа сімейного побачив тільки ексклюзив. А він і тут чоловік з під випідкутом. Ти не скучний, ти не положительний. Ну, є собі черти, бо не є черти, да? Не против, ты сама лучше. А с котиком иногда бывают такие разборки, что и черты роги ломают. Мы итальянская семейка. Есть место, там я разбил ларек, например, другая Сыра рядом. Вот есть место, парковка, там, где мы подрались с парковщиком вместе с Сырой, она была беременная. Вот, причем парковщик бежал за мной с палкой, да. За два дня до родов, а Ира со стулом бежала его бить по голове за то, что он напал на ее мужа. Так впродовж дня парочка може побити горщики кілька разів, пристрасті вирують в натурі. Ти нравиться Серега? Да! Серега круче, чем ты. Круче. Потап убив свою жену за то, что она признала, что ей нравится Серега. Та свариться не тільки через шоу-бізнесові вподобання, але й через хіти. Я, конечно, переживаю каждый хит, чтобы он был именно хитом, чтобы он не был провальным. Просто про хиты, я думаю, что ты сбрехала точно, потому что... Когда мы с Эрой, я принес песню на районе, в машине, как сейчас помню. Ира, вот супер песня на районе, это всем оторвет голову. Ира, слушай, это какой-то не ваш уровень, какой-то шансон, фу-фу-фу-фу. Відтоді Потап тестує на дружині всі пісні. Якщо розкритикує, значить буде 100% хіт. Проте саме Ірині Потап довіряє всю бухгалтерію проекту, адже Іра за фахом банківський працівник. Саме вона першою колись продала його пісню. І головне, саме вона подарувала йому сина Андрія Олексійовича. Більше все мене роздражає, він в женському царстві вже, Андрюша. І дівчатки люблять на нього одягти якусь там свою пов'язочку, обруч. Ні, мальчик має бути мальчик. У папи вдома нету дуже часто. Ти ж з кому ти сказала? Це я всім сказала, дзвоніть, 8050. Однорічний Андрійка виглядає на усі два. Статурою, мабуть, отак і пішов. І вподобаннями, здається, теж. Чи я в дитинстві, кстати, Барбі все время залазила под юбку. Смотри, там нічого нету у Барбі. Він під юбки вже заглядував дівчинкам, причому йому подобаються дівчинки постарше. Вперше на телеекрані і тільки в ексклюзиві маленький Потапчик, він же Андрій, він же дитина Тайфун. На прогулянці з батьками бігав так, що наш оператор ледь за ним встигав. І це в один рік від народження. Говорити ще не вміє, але шокувати вже є чим. У нього слово якесь вони починають таке «для». На весь двор йде «для, для». І бабушки. О, Боже, вони, мабуть, там сумасшедша сім'я, вони, мабуть, так ругаються. А молодий татусь Потап вже має арсенал дитячих пісень та казок. Фак мі, я під мама. Ми в дитячому магазині, прекрасиві. Мазафака стилдовими. От клікнула внучка жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дітку, дітка за рідку. Бац, жучку порвали. Моя версія, ти сказав. Та поки, здається, підростає не майбутній співак, а гонщик. Машинки. І горшок любить возити, думає, що це машинка. У нього все машинки можуть бути. Коробка, туфлі мамини. Наразі в магазині купили такій дитині нову машинку за 600 гривень. Та колоду гральних карт з обличчями політиків. Це, мабуть, на виріс. Татком дурака порізатись. В кармані туз. Крім туза, в кишені шоу-бізнесового татуся водяться ось такі зелені папірці. Але на відміну від кріпових баксів, ці якраз справжні.